Народний інструмент різних народів світу. Такий справді існує. У Румунії він зветься доромб, у Німеччині маультромель, в Тібеті мурчунга, у В'єтнамі данмой, а в Україні дримба. Саме так звучить звичайна українська коломийка. А я дримбу собі куплю, хоч би і буду босий, аби дримба загравала біля мого носа. Інструмент складається із дуги, до якої посередині прикріплена металева пластинка, язичок або ж мідник. Музикант злегка притискає дримбу зубами і пальцем вдаряє язичок, ніби щипає. Артикуляцією рота, диханням та положенням діафрагми змінює висоту звуку та тривалість звучання. Коли ти відчуваєш звучання, яке виникає в тобі, воно щось відкриває тобі про тебе. Це мої такі самопошуки, саморозвиток. Дримба була поширена і серед гуцулів у Карпатах, і серед козаків на Запорозькій Січі. Компактний розмір інструменту давав можливість постійно носити його із собою – в кишені або за поясом. У наш час відновлюється популярність цього мініатюрного інструменту. Зараз по Україні надвигається нова така хвиля майстрів, які виготовляють сучасну дримбу. І їх дуже багато, тому дримба, гра на дримбі набирає нових обертів. Популяризуючи в Запоріжжі етнічні інструменти, Денис проводить майстер-класи із гри на дримбі. Запевняє, достатньо місяця, щоб навчитися. Головне, звісно, якомога більше практики. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова